Темою нашого ранку, очевидної дня, це є обстріл столиці України Києва. Вже станом на зараз відомо, що є прильоти, є в Дніпровський район, і в нас є фото, що є пошкоджені машини. Ось ми зараз вам виведемо, перепрошую, і продемонструємо. І це є факти, власне, прильоту. Загалом, хочу вам сказати, ось ви бачите, так, незначні пошкодження, але вони ж таки є. Це, власне, у Дарницькому районі Києва уламки ракети потрапили в автомобілі. Є попередня інформація, що жодних постраждалих немає. Ну, мені здається, знаєте, якщо аналізувати ці от пошкодження машини, дуже виглядає на те, що, можливо, і збили, так, якусь ракету, тому що пошкодження незначні, відповідно, уламок був негабаритний, тому є вся надія, що, власне, це спрацювала наша протиповітряна оборона. Є повідомлення від мера Черкас, що, власне, слід очікувати обстрілів. Суть у тому, що ворог знову атакує, це от я вже читую, це перепрошую, цитую главу Черкаської ОВА, що ворог знову атакує територію України з повітря, зокрема балістикою. Можливий масований ракетний удар. Очікуємо масштабні тривоги з 12-ї години. Тобто, станом на зараз, 10:40, через годину 20-півтора години очікують, кажуть представники офіційні Черкаської ОВА, що можуть бути обстріли. Ми вже вам казали, що запаленгували вильоти то 95-х, то 22-х. Очевидно, що з Білорусі. Є повідомлення в телеграм-каналі від голови Миколаївської, перепрошую, обласної військової адміністрації Віталія Кима. Він повідомляє, що в повітрі знаходиться 17 ворожих тушок в небі. І зрозуміло, що вони планують обстрілювати українську територію. Ось повідомлення від Віталія Кіма в телеграм-каналі. Також Кирило Тимошенко написав в телеграм-каналі про Київську область, село Копилів. Під час ранкової атаки зафіксовано влучання у житлову забудову, розповідає він. В будинках місцевих мешканців вибито вікна. І приємно, що за попередню інформацію немає постраждалих внаслідок цього удару. І констатують, що на місці працюють екстрені служби. Я нагадаю, що сьогодні вранці, 14 січня, в Києві та столиці все почалось з того, що в 6 ранку місцеве населення, і повідомляючи про це у всіх можливих соцмережах, повідомило, що чути вибух. Ось ви бачите, так, це очевидно вже є приліт, тому що все виглядає так, ніби власне впала ракета. Ви бачите, кратер відповідний на метрів 2-3. Так от, суть у тому, що в 6 ранку почали чути місцеве населення в Києві вибухи. Характер походження не був відомий. Спочатку військові повідомляли, що це не пов'язано взагалі з військовими діями в Україні і не пов'язано з війною проти окупанта. Але згодом вже і мер Києва, і голова Офісу президента Андрій Єрмак, і його помічники і радники почали все-таки повідомляти про факт прильотів по столиці, Дарницький, Дніпровський район. Відповідно, мер столиці Віталій Кличко запевнив, що вже на місця їдуть відповідні служби. І загалом відомо, що по столиці так точно є перебої з енергопостачанням.